не бачили ремонту 34 роки. В Івано-Франківському ліцеї номер 21 відремонтували два санвузли. Та це не перші ремонти, які проводились у навчальному закладі. Адже у конкурсі бюджету участі він перемагає уже третій рік поспіль. Це було вимогою часу, тому що санвузли не ремонтувалися ще від початку відкриття нашого закладу, якому 34 роки. І зроблені вони на сьогоднішній день згідно останніх санітарних вимог. Саме завдяки своїй згуртованості, каже заступниця міського голови Вікторія Дротянко, ліцей номер 21 отримав уже не першу свою перемогу в проєкті. Цьогоріч школа подала проєкт. Це великий проєкт на майже 300 тисяч гривень, зібрала 2600 голосів. Школа була дуже активна, закумулювала всі класи, батьків, родичів, знайомих, і їм вдалося перемогти в цьому великому проєкті. Невдовзі, констатує міський голова Руслан Марцінків, тут розпочнуть ремонтні роботи за програмою НЕФКО. Школа типова, школа, скажімо, такого мікрорайонного типу, і хочеться, щоб ця школа працювала в офлайн-режимі, щоб діти могли дійсно мати комфортні умови перебування. До слова, у двох навчальних кабінетах початкової школи встановили нові батареї. Вирішили проблему з опаленням за додатково виділені кошти департаментом освіти Франківської міської ради.